У Маріуполі сталася справжня трагедія. До багатоповерхівки, що в лівобережному районі міста, з'їхалися слідчі, кінологи, вибухотехніки. Причина – потужний вибух, внаслідок якого загинула людина. Місцеві жителі налякані, кажуть, чоловік жив не сам, можуть бути ще жертви. На місці слідчі з'ясували, постраждалих більше немає. Це сталося в квартирі, що на 8-му поверсі. За попередньою версією, лиха могла накоїти граната. Зарвалась граната, чоловіку оторвало голову. Он жил с женой, с ребенком, они не пострадали, ну, по предварительной информации, они не пострадали. Вот. Работал на Азовстале, на одном из градопредприятий города. Свідки кажуть, потужний вибух було чутно за кілька кварталів. В квартирі, де пролунав вибух, повилітали вікна. Остаточні причини вибуху та обставини загибелі людини встановлюються. Сусіди припускають, це могло бути самогубство. Адже у чоловіка були проблеми і на роботі, і в родині, тож він міг згоря накласти на себе руки. Втім, ця інформація зараз перевіряється.